Шановні побратими, в цей день я хочу щиро привітати 6-ю річницю створення легендарного підрозділу всіх бійців та ветеранів полку Азов, які прославляли ім'я нашого підрозділу та гідно приймали бій з нашим шевроном на передовій, а також подякувати всім тим, хто всі ці роки нас підтримував та вірив в нашу перемогу. За 6 років війни ми пройшли яскравий бойовий шлях, сміливо звільняли міста, мужньо тримали оборону та рішуче знищували ворога. Тому сьогодні я хочу побажати всім вам міцного козацького здоров'я, сталевої волі, наснаги та ніколи не опускати руки. Вирішальні бої ще попереду. Слава Україні!